як я і розповідав, деталь, яку я виготовляв з ось такої товщини металу, вона знаходиться на мотоциклі М72, ось тут. Це є упор демпфера, або однієї з пластин демпфера, який при повороті руля в сторону обмежує його поворот до того, щоб руль бився об бак. Тож, ось цю деталь зараз я буду тут приварювати. Уже накинув клему, підготовив. Ну, трошечки ось так, здається, маю зробити. Просто я не знав до кінця, як точно це зробити. Але ось таким методом. Тобто тут зазор залишиться і хочу приварити. На жаль, мені досталася ця рама вже погрунтована, без цієї ось деталі, без цього упора. Тому приходиться колхозити по ґрунтованій.